остановилась в таком номере. Вот. Небольшой, но уютный. Шкафчик с полками, с вешалками. У меня кондиционер работал каждый день. Такая большая кровать. Даже есть телевизор, но я не пользуюсь. Кресло. Такая маленькая, но уютная комнатка. И еще на балконе есть стульчик, кстати. С таким видом. Вот такой у меня номер, который я оставляю после себе. Чистенький. Вот так. Я тут только спала. В день час не проводила. Телевизором не користувалася. Все, я їду. Дякую за відпочинок. Жила я на 4-му поверсі в цьому корпусі. Другий у мене був корпус. Вихід до моря. Ось і море. Є парковки. Там далі басейн, я вже показувала. Корпус номер 2. Ось і закінчилась моя подорож і відпочинок на морі. Він тривав 6 повних днів з 5-разовим харчуванням, розважальною програмою. Працювали аніматори. Мені все дуже сподобалося. Я відпочила душею і тілом. Хочу подякувати дорогому меру нашого міста Дніпра Борису Альбертовичу Філатову за таку можливість, за подаровану мені путівку абсолютно безплатно. Щиро дякую. В рамках програми «Гордість Дніпра». Так, мені подарили такий рюкзачок на дорожку. І такий блокнотик з портретом мого мера. Я тішуся, що я є дніпропетровчанкою і маю таку можливість. Дякую. От що значить, коли про тебе дбають, то так приємно. Тобі нічого не обходить, а ти просто відпочиваєш і знаходишся в гармонії з собою і з природою.